Гарбуз, цукерки або патріотизм, поки значна частина світу готується до відзначення наймотрошнішого у році свята, права молодь закликає українців проігнорувати Геловін. Навіть започаткували у соцмережах своєрідний флешмоб. Викладають там свої світлини, дописують, чому вони проти запозичених традицій і ставлять відповідні хештеги. Це пояснюють навіть не протест, а радше підтримка того, що близьке українській ментальності. Це є не християнське, це є язичницьке, кельтського походження, нібито святкування. І воно припадає якраз на початок святкування посту, на період в переддень для України є важливе свято, таке День листопадового чину, яке якимось чином заглушує цю ситуацію. А от перехожі франківці не такі радикальні. Хтось Геловін просто ігнорує, інші ж над ним кепкують, а дехто переконує, нічого злого у тому, аби повеселитися з рідними у такий спосіб, немає. Хоча й визнають, американське свято українцям таки чуже. Не варто, тому що це якесь, можливо, в деякій мірі це є гріх. Може бути таке святкуватися, це як від диявола. Я не знаю, я його, наприклад, не святкую. В країні, де кожен день Геловін, можна святкувати щодня. Геловін святкувати, як такий, окремо виділяти для цього день не варто. Але його можна внести як атрибут в свої буденні дні, щоб зробити їх яскравішими. З одного боку, це, власне, сповідування культури, яка для нас вона не підходить, але з іншого боку, воно об'єднує сім'ї, діти і робить наші дні насиченішими. Відзначають Геловін у ніч із 31 жовтня на 1 листопада у надвечір'я релігійного свята Дня усіх святих. То слова семи священнослужителів, які виступили категорично проти карнавалу усілякого чортовиння, молоді активісти й запозичили ідею патріотичного флешмобу. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.